На будівництві працює майже 60 людей та 10 одиниць техніки. Темпи зведення прискорені, сказав керівник області Сергій Машковський, який минулого тижня вже вкотре відвідав будівництво. Змінами до проектно-кошторисної документації визначено також додатковий об'єм робіт. Тому поблизу сіл Тошківка та Гірське проводиться додаткове обладнання вогнево-опорних пунктів. Незважаючи на те, що роботи ведуться в надзвичайно важких умовах, тривають обстріли і погода не сприяє. Зараз ми з вами знаходимося поблизу селища Кірове, це Артемівський район Донецької області. Ви бачите, що тут також ведуться дуже активні роботи зараз з будівництва фортифікаційної споруди. Хочу зазначити, що це найбільша фортифікаційна споруда всіх вірених нам побудувати в Донецькій та Луганській області. Тільки одні окопи займуть близько десь 2,5, а то і 3 кілометри. Ще зараз ми чітко не можемо сказати. В той же час ви бачите, який тут ґрунт, тут сама крейда, тобто умови також, я б сказав би, екстремальні для роботи. Але я переконаний, що ви бачите, як активно тут все працюється. Тут буде найбільший об'єм і по окопам, і по земляним роботам, і найбільший об'єм по площі. Це буде як в ідеалі 40 гектарів буде займати ця фортифікаційна споруда. Я переконаний, що 15 липня ми успішно здамо і цю фортифікаційну споруду, визначений президентом термін. Будівництво Житомирська обласна державна адміністрація проводить у співпраці з Луганською військово-цивільною адміністрацією.